7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Активність окупантів знову зросла. Російські найманці накривали вогнем із заборонених Мінськими угодами артилерійських систем, мінометів, гранатометів та іншої стрілецької зброї. Загалом напередодні зафіксували 8 ворожих обстрілів. Тіла сотні загиблих унаслідок авіатрощів українського лайнера ідентифікували у Тегерані. Про це повідомив очільник тамтешньої прокуратури. Останки 30 жертв вже передали їхнім родинам. Нагадаю, 8 січня катастрофа літака МАУ в районі міста Парант забрала життя 176 людей, із них 11 українці. Президент Ірану Гасан Роухані визнав, що в Боїнг влучили ракетою ненавмисно, і пообіцяв притягнути винуватців до відповідальності. Верховна Рада напередодні схвалила заяву щодо відповідальності Тегерану за збиття українського Боїнга. У тексті документа парламентарі закликають Іран взяти на себе повну відповідальність за поцілення у пасажирський літак, а також виплатити всі компенсації, а світову спільноту підтримати Україну, щоб встановити усіх винних у трагедії. Київ спорядить 20 військових на підтримку місії НАТО в Іраку. Про це заявив віце-прем'єр з питань євроінтеграції України Дмитро Кулеба після зустрічі з заступником генсека Альянсу Джоном Манзою. Армійців планують направити до Іраку, щойно місія блоку відновить там роботу. Інструктори НАТО тимчасово зупинили навчання іракських військових після вбивства іранського генерала Касема Сулеймані на початку січня. Розколена завдовжки пів кілометра. В Очакові стався найбільший за півстоліття зсув ґрунту. Влада райцентру про таке знає, але розв'язати проблему не може. Більше про надзвичайну ситуацію розповість Марина Михайловська. Моментально посунула земля по всьому цьому, по всій лінії. Узбіччя, отак от прямо раз, оно і посунулося. Солдати саме несли варту, коли на світанку стався сильний сув. Бачили, як відколовся великий шмат кручі та сповз разом із парканом і військовими окопами. Звідси до турбаз рукою подати, а от військова частина опинилася в епіцентрі. Дорога йшла прямо на берег. От вона так сіла, що вон лестниця, яка, виходить, висить в повітрі. Це настільки сильне було повзне. Суви в містечку на морському узбережжі – не рідкість, але в цьому районі таке сталося вперше. Чому – чиновники лише гадають. Схил був терасований, берег – пологий. Останнім часом в Очакові не спостерігалося жодних небезпечних сейсмічних явищ. Гроза є з двох зданів, може бути, тому що подвіжка ґрунта продовжується. Ці прорізи – це теж попадання води, вологи, а глина у нас – ґрунти другої просадочності. Тих ґрунтів, які при попаданні вологи починаються ті розвали. Тиск на ґрунт був настільки сильний, що подекуди на березі утворилися цілі острови піску. Висота обриву близько 30 метрів. Територія під ним досі не огороджена і доступна для відчайдухів. Це дикий пляж, де влітку відпочиває та засмагає безліч людей. Взимку тут люблять прогулюватися місцеві. Під час суву дивом ніхто не постраждав. Зараз перший раз ми так побачили. Ну, потрошки, може, десь і було, а то так перший раз таке. Так воно дійде і до Очакова дійде. Треба, щоб щось робили, виділяти средства якісь, щоб допомагала держава. Та, власне, робити місцева влада нічого й не може. На відновлення потрібні мільйони, а їх в Очакова немає. Як і фахівців, які могли б з'ясувати, чому стався сув та як укріпити берег. Тож місцева влада сподівається на допомогу держави і на те, що інцидент не зіпсує наступний курортний сезон. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Вибух на нафтохімічному заводі стався в іспанській Тарагоні. Звук було чути за кілька кілометрів, а в небо здійнявся стовп диму та полум'я. Четверо людей постраждали, їх ушпиталили зі значними опіками. Містянам порадили зачинити вікна й двері та не виходити на вулицю, доки не з'ясують причини інциденту. Фахівці побоюються, що в повітря могли потрапити небезпечні хімікати, і вітер рознесе їх по всьому регіону. Масові протести поновилися в Лівані. У Бейруті люди знову палили шини і блокували дороги. Вимагали від керівної верхівки якнайшвидше погодити кандидатуру нового прем'єра та сформувати уряд. Колишній очільник Кабміну Саад Харірі пішов з посади на вимогу протестувальників іще наприкінці жовтня. Його наступника досі не обрали. А на тлі політичної кризи економічне становище ліванців погіршилося. Національна валюта знецілилася, а банки обмежили зняття валюти готівкою та отримання грошових переказів з-за кордону.
Жодних референдумів про незалежність. Борис Джонсон категорично відмовив урядові Шотландії. Країна мала намір цьогоріч провести опитування, чи хочуть шотландці лишитися у складі Сполученого Королівства. А от у Північній Ірландії політичний прорив. Після трирічної перерви там нарешті запрацювали і парламент, і уряд. Чому ця новина дуже втішила Лондон, розповість Світлана Чернецька. Цілих 3 роки парламент Північної Ірландії був зачинений. У регіоні не було ані законодавчої, ані виконавчої влади. Бо ніяк не могли порозумітися 2 головні політичні сили. Це партія DUP, що підтримує союз із Британією, та Sinn Féin, яка прагне виходу із Британії та об'єднання із Ірландією. Політична криза спровокувала кризу соціальну, адже на найвищому рівні не було кому ухвалювати рішення. Нарешті в цих високих кабінетах лунають жарти та сміх. Тут приймають прем'єр-міністра Британії. Борис Джонсон приїхав особисто привітати політичні партії із досягненням компромісу. Найкраще в цій ситуації те, що політики Північної Ірландії відклали на другий план свої розбіжності в поглядах і показали справжнє лідерство. Це дуже правильно. Для нас це можливість наголосити, як охоче ми підтримуємо північноірландських лідерів. Місцеві лідери уклали коаліційну угоду. Одним із ключових пунктів став компроміс щодо мовного питання. Зокрема, розширять вживання ірландської мови в публічному просторі. Також угода передбачає і реформу політичну. Люди сподіваються, що цей парламент продуктивно працюватиме для народу, і наша місія – виправдати їхню довіру. Цей час примирення та поваги в нашому політичному середовищі. Тож ми маємо виконати свою обіцянку щодо нового підходу до політики в цьому десятилітті. Для Лондона вкрай важливо, щоб влада у Північній Ірландії запрацювала на повну потужність, адже від неї багато в чому залежить успіх Брекзиту. Північна Ірландія – єдиний британський регіон, який залишиться під значним впливом Європейського Союзу навіть після виходу Британії. Бо перебуває на одному острові з Ірландією, яка є членом ЄС. І влада регіону має сама вирішувати, коли остаточно розірвати стосунки з Брюсселем. Це дійсно прорив у політиці Північної Ірландії. Утім, про світле майбутнє говорити надто рано. Адже DUP та Sinn Féin – кардинально різні партії, мають ще чимало розбіжностей. Зокрема, щодо легалізації абортів, укладання одностатевих шлюбів та безпосередньо Брекзиту. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Чернівцях відгуляли фестиваль «Маланки». Участь взяли майже 30 гуртів. Як щедрівок співали і козу водили, бачили наші кореспонденти. Гігантські міфічні герої, костюмовані танці та гучні співи у Чернівцях уже традиційно гучно відгуляли свято «Маланки». Люди це підтримують, видно, що є на це попит. На фестиваль прибуло 30 колективів. Кажуть, репетиції почали за місяць до події. Крім того, шили святкові костюми і добирали репертуар. Я рада, що є люди, що вони цінуються, що вийшли, всі радісні, з родинами. Дав Бог погоду, дав Бог таке свято гарне. Цьогоріч на фестиваль завітали іноземні гості, колективи з Румунії та Словенії. Ми хочемо, аби зима відступила і прийшла нова пора року. Ми приносимо удачу, так само, як і ваш фестиваль «Маланок». Костюмовану ходу почали на площі філармонії. У кожного колективу унікальна програма. Сватання «Маланки», наша програма так називається. Це означає, що в нас Стицько буде сватати нашу «Маланку». Неподалік вражає розмірами елефантида. Це надвеликий слон. Усередині його конструкції вантажівка, у якій звукові колонки з 5 кВт звуку. В середньому десь 3 тижні, місяць, нас 10 чоловік. У кожного є свій процес, в основному. Ну, ми робимо різні, але в основному хто що вміє, тако з дому, хто чим навчений. Тим він то він любить і робить. Що ми не знаємо, ми спитаємо. Найкращі костюми обирають глядачі. Призовий фонд – 270 тисяч гривень. Ми маємо 6 призових місць. 2 перших, 2 других, 2 третіх. І люди мають можливість обирати, і професійне журі теж має можливість оцінити традиційну маланку. Тут все дуже класно, і з кожним роком все краще і краще. Найбільше мені сподобався орел. Перше місце з винагородою 50 тисяч гривень отримав колектив «Білий ведмідь» і «Брусницькі ескімоси» з Кіцманського району. Ольга Паламарюк, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Наразі все. Побачимося о 8-й годині.
До зустрічі.